привіт, така краса у нас сьогодні. Їдемо за лісонькою. Диви, як гарно. Дуже багато різної краси. Друзі, привіт! Сьогодні погода просто фантастика. Саша працює, але було б просто суперово, якби ми всі могли втрьох вибратися. От, ми вийшли за лісочкою, в неї ще сьогодні такий настрій не дуже, так що йдемо підіймати їй настрій. Бо гуляємо, хочеться зловити по максимуму вітаміну D, зайти їй ще їжу купити Алісончику. Ми вже сьогодні поснідали нашим смачним-смачним супом, який я готувала вчора. Рибним із вершковим соусом. Так що знову проходимо біля кафешки, яка нам сподобалася. Проходимо центральними вуличками. Винесли ще собачки багато. Тут багато таких бездомних собак, які гуляють, потики. Ну, вон все. Справжня просто весна. Мені дуже подобається сьогоднішня погода. Насправді, вранці, так, ми відкривали вікна на провітрювання, сушили речі і так далі, то було прям такий морозець. А зараз... Аліса, диви, кіт. Дось. Ти бачиш? Ось котик сидить. Вон котик. Лісунь. Самокат. Самокат. Да, самокат. Давай я тобі отак відкрию. Друзі, ну подивіться на цю природу, це просто, я не знаю, фантастика. Я розумію, що, звичайно, ми приїжджали більше побачити сніг, покататися. От, але однозначно навіть снігу погода просто сьогодні просто якась фантастична, дивовижна, дуже тепло, сонячно. Ми ще вдягнулися так тепло, тому що з ранку був морозець. От, але однозначно це неймовірне місце і тут дуже чисте повітря. Ми зараз ідемо біля такої проїжджої частини, біля дороги. Зараз приїжджає, але все одно відчувається запах якийсь, ну, свіжості. Не вихлопних якихось газів там чи ще щось. Але я не можу. Природа, вона настільки відновлює всі сили, вона настільки тебе відволікає від усіх абсолютно моментів якихось. Надивитися, я обожнюю гори. От, не знаю, ми вже були в Люксембурзі ми були, у Норвегії ми були, дивилися на фьорди, я скажу. Мене манять гори, Альпи мене манять, от мені дуже подобається в Австрії, Хальштат. Але я так скажу, що наші землі нічим не відрізняються. Звичайно, можливо, в плані інфраструктури, але так, треба тут проїхати. Але українські пейзажі і краєвиди, вони просто надзвичайні, так що давайте цінувати те, що в нас є. Україна дійсно дуже гарна. І я дуже рада, що на Західній Україні нам також вдалося все-таки нарешті побувати. Ми планували поїздку в Карпати 2 роки тому, але сталося як сталося, не в тих умовах. Бачите, чіткіше треба формулювати всі свої цілі. Алісонечка зараз заснула.
Дуже багато красивих, якихось фантастичних, дуже багато. Але вся краса в природі. Саме так. Отакі височені ялинки тут. Дуже-дуже гарно. Ми піднімаємося. Пішли в сторону качельки, там, де ми вже були за лісочкою. Дорога, я не знаю, спробуємо піднятися, але я не впевнена в цьому. Тут дуже багато різних будиночків, але, я ж кажу, дерева просто неймовірні. І я впевнена, що коли буде весна, коли це все буде зелено, це будуть якісь вигляди, запахи і так далі. Тут, що відносно сирен, сирени ми чуємо, відключення світла тут не було, але я знаю, що були якісь дуже сильні пориви вітру і так далі. Чорний кіт. Були якісь дуже сильні пориви вітру, і тому багато населених пунктів залишилося без світла, але нас цього це все не застало. Так що в цьому плані дуже нам пощастило. Не можу. Вони курчата бігають, відпочиві. Тут дуже-дуже спокійно, це мені подобається. Дуже намагаємося якось відволіктися, думати лише про себе, ловити себе на моменті щастя, що ми зараз поруч всі, що ми всі втрьох зараз. Лісочка відпочиває, що ми зараз зналися, воз'єдналися, і для нас це найголовніше. Але все одно всі ці тривожні новини, всі ці там сирени, які періодично гудять, вони не дають цього зробити. Але ми стараємося зробити від нас все залежне для того, щоб провести наші ці 3 тижні, які війдуть в нашу історію сім'ї, максимальної користі саме для нас. От. Так що, дуже класне місто. Місце, нагадую, що це місто село міського типу Славсько, називається, і колишній курорт. Як от воно виглядає, величезно. Минулого разу було і злива якась була, і сніг. Все, ми їдемо, а лісочка просить, тому їдемо. Не дуже важко було піднятися, але спуститися от саме у цій зоні було не дуже комфортно сидіти. Але ці неймовірні краєвиди, там де сніг, просто фантастика. Гойдалка, вона знаходиться за адресою вулиця Лесі Українки. Ми йшли зі сторони вулиці Установича. Вон моя зірочка вже просто протестує. Маніфест. Все, їдемо. Все, залишилося найважче. Це нормально спуститися. Все буде добре. Їдемо. За лісою не вийшло взагалі навіть просто однієї хвилинки спокійно посидіти. Це маленькі дитини, маленька дитинка, маленькі дітки.
так що все нормально. Хочу вам показати, це пансіонат Славський. От, якщо ви будете підійматися на гірку, на гойдалку або качельку, як тут вона називається, то можете на нього, бо недалеко. От, ми йшли через пансіонат цей, навіть по його приватній території, бо ми скоротили шлях, коли підіймалися от, по, ну, з цієї сторони. От, так що можна навіть, якщо ви без колясочки, а просто там своїм пішим ходом, а взагалі, то це буде просто ідеальний маршрут для того, щоб скоротити, щоб не обходити зі сторони ЦНАПу, біля церкви. От. А взагалі ідеальний транспорт тут – це бобіки, уазіки, це джипи і так далі. Якщо що, орендуйте, тут дуже багато таксистів, які вас довезуть в будь-яку точку. Так, це до нас машинка в нашому напрямку їде. Насправді думала, що спускатися буде набагато важче, але дуже легко спускатися. Ну, в принципі, з гірки, але тут сам факт в тому, що в нас коляска, вона дуже непідходяща для Славського. В принципі, за сніг я взагалі мовчу. Ну, і ще в неї такий зміщений трішки центр тяжесті, як це сказати правильно, центр ваги, не знаю. Тому я думала, що буде набагато важче. Але погода, я ж кажу, ну просто весна. Хочеться включати вже Океан Ельзи, пісню «Майже весна». Я її просто обожнюю, так що я думаю, що можливо зараз вимкну наушничок або просто потім повернусь і заслухаю цю пісню, бо дуже-дуже вона мені подобається. Вона якась така з особливою енергетикою і з особливим якимось текстом, значенням для нас, для всіх. Тому, не знаю, дуже люблю взагалі Океан Ельзи, була на їхніх концертах. І Святослава Харчук, як виконавець, він просто каже, я під його пісні плачу. Вони мене всі дуже торкають. І це одна з моїх улюблених груп, один з моїх найулюбленіших просто виконавців. І я дуже щаслива, що в них є така просто величезна фанатська база, тому що вони дійсно того заслуговують. І ще раз доводять всьому світу, що українська мова прекрасна, що у нас дуже багато талановитих людей. Дивіться, як гарно. І там сонечко проступає якраз через гілочки. Дуже-дуже кайфово. Багато, до речі, є якихось будиночків, які будуються ось на таких машинках. Тут в основному всі роз'їжджають. Так, зараз нам треба зійти трішки. Тут ще покрито льодом, скоринкою такою льодовою. Десь уже прям сухо-насухо, але тут тінь. І бачите, отака-отака погода. Тому навіть... я ж кажу, ми їхали з розрахунком на те, що буде сніг, і нам казали, що зима ще, морози ще не починалися, але приїхали і, ну, що сказати, ця тепла зима в цьому році, вона є такою дуже, насправді, гарною для нас, для українців, для відпочинку, це трішки не те. Але ми розуміли, куди їдемо, ми їхали не в гори, прям відпочивати, там покоряти і так далі, а просто побути сім'єю, тому у нас абсолютно-абсолютно все влаштовує. Справи. Дуже не вистачає коханого поряд, щоб ми просто втрьох зараз погуляли, бо погода просто фантастична. До речі, ще хочу сказати, що селище таке міського типу, воно максимально туристичне у всіх проявах, тому що майже в кожному будиночку щось продають. Дрова якісь там, хтось готує рибу, хтось там пропонує рибалку, хтось пропонує квадроцикли, хтось на автомобілі катає, хтось приймає гостей і так далі. Тобто, ну, це максимально таке туристичне СМТ. Так що отак от. Але дуже-дуже гарно. Гуляють також. От той будиночок в горах мені так подобається. Боже, так мені імпонує. Це все те, що водичка там шумить поряд. Інколи, знаєте, мені здається, що я десь жити от саме в такому якомусь місці, там, де є вода, там, де є дерева, гори, от щось такого формату, тому що я це все дуже люблю. З однієї сторони, мені дуже цікаво, от в азіатських країнах, як живуть, там де тепло, але багато вологості, в Балі, Індонезія, Балі, точніше. О, такі всі різні штуки. Дуже цікаво було б пожити там, тому що ну, ми вже
Я вже це якась така звичайна ситуація для нас. От, от бачити ці всі красоти і так далі. А не знаю, от візуально мені дуже подобається. І от саме внутрішнє відчуття від того, що якби я б уявила, що я живу в такому якомусь місці постійно, що це спокійно, що вся сім'я поряд. Секунду. Що ми живемо в якомусь такому місті разом з коханими людьми, вся сім'я поряд, що все комфортно, все є в наявності, ти нічого не нуждаєшся. І, звичайно, мир над головою, ну, взагалі мир у всьому світі, в Україні і так далі. Так що, не знаю, от я комфортно себе почуваю у цій думці, от в цьому, у цій ідеї. Просто думки в голос. Не знаю. А де ви себе бачите? Де ви взагалі живете? Мені цікаво. Якщо є можливість, напишіть. Мені було б дуже-дуже цікаво взагалі почитати. Ми повертаємося, і я написала Саші, що погода фантастична, де ми були. І він сказав, що зараз виходить, він до нас долучиться. Так що тато йде нам уже на зустріч. Чому я дуже-дуже-дуже рада. Йшла проти сонця, напевно, мене було не дуже добре видно. Але взагалі то є кайф. Ну і ми по дорозі, звичайно, по дорозі багатенько машин. Так прикольно пташки співають. На душі просто весна. Ну і звичайно, наша ціль — це високі-високі гори. Тут є гора Троян чи Тростян і Пограч. Нам би дуже-дуже хотілося туди потрапити. Ну, але з малишкою. Он тато! Он наш тато! Тато в аптеку пішов зараз. Він зараз повернеться. Буквально йому пару хвилиночок треба. Угу. Біжить, біжить. Привіт. Привіт, конь. А що з хвостом? Бозі. Ти бачиш, трішки травмований. Інклюзивний такий котик. А той взагалі відвернувся. Аліса, тримай. Бігла, бігла, кинула ту лопатку. Давай, зніму, давай. Тільки потім ручки будемо мити, добре? Якщо ми зараз знімаємо, то потім будемо руки мити. Кицюнька. Я бачу. Котик, он ще один носець. Ух, скільки тут котів, уже третій? Привіт, кіт. Вже Маркіза від Алісунька тікає. А де ж та іграшка ділася? Ой, яка. Сама, добре, сама. Прийшли тут так багато діток, клас. Сідай. Отак, мамо, попкою сідає, диви. Так ти ж сказала. Сідай попкою. Добре.
папа. Що там? Чекай, дівчинка встає зараз. Вставай, вставай, дочь. Відходь. А отак видно нас? Ні. Ні? Давай отак. Отак точно видно. Привіт. На площадці катається, на майданчику Алісочка. Ой, який серйозний вираз обличчя. Що це тут за інженер такий? Чи хто? Чи архітектор майбутній? Хто це? Ко-ко? Ой, так, добре. Хто він за Мазуркін маленький? Нічого, ми все випрямо. Бачиш, які трішки брудні. Мама, я гасіла. Алісочка. Не бачу, мама. Не бачу. А я тебе бачу. Що за найгарніша дівчинка на світі? Мама, мій бізі гасілася. Ось так. Носик. Ми на площадці. Молодець. Алісочка. Красунька. Тато працює, зайка. Ось такі в нас справи. Мама. Що? Мама, що? Ти до курочок хочеш? Ну, вон курочки, бачиш? Тут і тут. Мама. Угу. Дуже цікаво, так? Викалі-ку! Викалі-ку! Застряла. Руку. Давай. Руку. Сильно. Сильно ногою. Давай. Все, давай. Дістаю тебе. Хто тут? Дівчинка. Арінка. Арінка, вон, внизу. Ой, хто тут ховається? Йдемо? Давай. Так котик же там, і Арінка там. З мамою? З мамою? Давай. Котики, ура! Ура! А ще раз дивись, дивись. Танцюй з татом, танцюй. Танці, танці. Обережно. Сама.